позивний «Покемон». О 4:05 почалася тривога. Ми вийшли на бойове чергування, як завжди. Потім о 5 годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва, а о 5:23 я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну сіть. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка і звук. Оп. Є. Ну все, тоді я поняв, що я збив ракету. Я зразу кричав «Ура!» і «Іди сюди!» Ну, всі зразу почали мене там «Покемон, молодець!» там. Сяк, так. Хтось ображався, що я збив, а він не збив. Бо він дуже був здивований, теж хотів збити. Командир мене привітав. Ну, а так я був десь до 7 години дуже в ефірі, так сказати. Коли я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні брати день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, коли збив ракету, я вже розумію, що збив подарок, але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету, я хотів лише сюрпризом. Потім я набрав постій повітряної тривоги, привітав, я не можу мене привітати. Я говорю, з чим? Я говорю, ну як, з чим? Я збив ракету. Да, він молодець, герой наш, ну все так-сяк. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пішло поїхати. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. Він мене привітав. Збивай побільше ракет, я говорю, я буду старатися, звісно, я говорю, збивай побільше і все в тебе буде. Ну, на даний час я її називаю своєю вишкою. Ну, вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш вчора привітав, говорить, що тривога почалася. Він говорить, мама, не бійся, покемон на позиції, і все буде окей. Так що українці можуть не переживати, наша ППО завжди зможе відбити ворожу ціль.